Медична реформа триває. Українці вже побачили певні зміни у галузі медицини. Щоправда, частину людей це влаштовує, а частина до них виявилася не готовою. Ми цікавимося думкою лікарів про те, наскільки дієвими є нововведення і що нас чекає в майбутньому. Свою позицію щодо впровадження медичної реформи нам розповів головний лікар Коломийської дитячої лікарні Олег Токарчук. Що говорить реформа на сьогоднішній день? І про це також треба говорити правду. Не всі лікувальні заклади залишаться такими, як вони є на сьогоднішній день. Про це треба чесно і правильно говорити. Ну, що ми на сьогоднішній день маємо? Утримуються всі лікувальні заклади, тому що вони є. Але в одному лікувальному закладі може зараз не бути ні одного пацієнта, там утримується персонал цілодобово. У другому лікувальному закладі поступає тяжкий хворий, який помирає, і він помре, якщо родичі не куплять ліків зараз, на 2, 3, 5 тисяч гривень. Це чесно? Тобто в одному лікувальному закладі ми, умовно кажучи, утримуємо стіни, персонал, опалюємо, освітлюємо, воду оплачуємо. А в іншому лікувальному закладі, там, де реально помирають, нема коштів на найнеобхідніші речі. Так от, реформа на сьогоднішній день скаже, якщо держава буде гарантувати оцей пакет невідкладної домедичної допомоги, то там, де хворий помирає, підуть максимально кошти. А там, де зараз хворого, умовно кажучи, нема, і якщо лікувальний заклад хоче якимось чином вижити, він придумує, як цю послугу надавати так, щоб йому хтось її фінансував. Тому я своїм колективом кажу, що через горнило цих змін, звичайно, пройдуть не всі. Ті фахівці, які створюють додану вартість, які приносять користь, які виробляють медичну послугу і реально працюють, вони, звичайно, залишаться. Це не страх для тих людей, які працюють. Але воюють проти цих змін ті, які звикли, щоб було так, як є. Тому що змінитися, стати кращим, почати більше працювати, почати розвиватися – це для багатьох людей виклик. І тому я точно знаю, я спілкувався, наприклад, з колегами з Польщі, які почали шлях таких реформаторських змін, особливо в галузі фінансування охорони здоров'я в 98-му році. Вони пояснюють, що вони якісь відчутні речі, де всі почали розуміти, що, чому і як відбувається, почали усвідомлювати через 5, 8, 10 років. Ми ще нічого не зробили. Тобто, були імплементовані насправді зміни, які стосувалися розподілу медичної послуги на там, первинний, вторинний, третинний рівень. Вони пройшли по деяких областях, але це була повна неузгодженість, наприклад, з фінансуванням галузі. Тому що, знову ж таки, фінансувалась не послуга, а фінансувалась вся галузь гамузом. Розпорядники коштів не знали, як правильно розділити і кому правильно які ресурси і повноваження делегувати. І називати цю реформу неуспішною складно, і успішною також дуже складно. Але я би назвав її не реформою, а якимись певними змінами, тому що, по-перше, вони стосувалися тільки кількох областей. А по-друге, я маю особистий досвід, в мене там батьки працюють, я бачив в цих змінах абсолютно неузгодженість між, наприклад, галузями, тобто економікою, охороною здоров'я, логістикою, управлінням. Це була абсолютна неузгодженість, і тому ефекту великого від тих змін, які були імплементовані там, на Вінниччині, Запорізькій області, люди не відчули. Я вірю, що ці реформи, які пропонує міністерство, вони абсолютно раціональні, тому що вони почали чесно говорити, що держава готова заплатити тільки за 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і ще щось додатково. Держава не готова повністю фінансувати в межах того існуючого бюджету, в межах війни, в межах спроможності держави. І я думаю, що це абсолютно чесно і правильно, коли держава скаже, що я готова зберегти життя. Це складні моменти, коли людина на вулиці без коштів, збила машина чи ще щось, звичайно, її треба рятувати максимально. А коли це йде мова про якесь планове лікування, про якесь естетичне лікування, про якісь відновні речі, то, звичайно, їх треба, вони і зараз співфінансуються. І якщо ми зараз декларуємо,
що медицина безкоштовна, то я цим людям просто не вірю. Це звичайний такий примітивний популізм. Мені дуже прикро, що навіть серед моїх колег є люди, які просто стоять такими змінами. От сьогодні в Києві там мітинг профспілок. Я читав вимоги, і я не зовсім розумію, за що люди там поїхали відстоювати. Там ходять люди з плакатами, ми проти реформ. Тобто я вірю, що ці люди хочуть, щоб все залишилось так, як є. Тобто, щоб лікар залишився зарплатою 3200, незалежно від того, як він працював, щоб знову фінансувалася галузь в цілому, а не послуга та, яка надається. В такій моделі я не вірю. Я ще раз кажу, Радянський Союз зник 26 років тому. Ті люди, які реально працюють, вони хочуть змін. Я сам як лікар скажу, я, звичайно, хочу нормальну зарплату. Я знаю, що мої колеги, які багато працюють, якщо вийшли тільки що з операційної, з тяжкої операції, і вони точно повинні отримати не 4 або 5 тисяч гривень заробітної плати, тому що в них на руках там важка відповідальність за тяжкі випадки. Але ці речі можуть відбутися тільки коли ми поміняємо принципи фінансування галузі. Не коли ми будемо декларувати наміри, а коли ми реально на законодавчому рівні поміняємо принципи. І почнемо чесно говорити один з одним.